Сьогодні будинок рад пікетували майбутні мами та акушери. До них приєдналися черкаські опозиціонери. Вони проти об'єднання пологових будинків. Таке рішення, нагадаю, міські обранці ухвалили на попередній сесії. Медсестри та акушери побоюються скорочення. Кажуть, досі не бачили штатного розпису новоствореної структури. Навіть лікарі проти такого злиття, переконують організатори акції, та на мітинг жоден не прийшов. Делать для чего? Для того, чтобы объединить два роддома в один, а потом сокращать людей. Это же понятно. Уже начали они сокращение сейчас. Сокращають адміністративний корпус. Бухгалтерію нашу всю сократили. Чиновники запевнили мітингарів. Пологовий будинок номер 2 не закриватимуть. Обмежаться лише скороченням адмінперсоналу.